Бив, погрожував підірвати та ще й служить фіктивно. Сенсаційні подробиці розлучення відомих військових. Рівняння на корупцію. На Буковині військові отримували бойові виплати за будівництво хати командиру. Золота наречена. Будучи працівницею ДБР, Москва купила собі авто за 85 тисяч доларів. Скандальне розслідування. Російський бізнес по-львівськи під мерським дахом. Готуються до великої війни. Китай за останній рік зробив 100 нових ядерних боєголовок. І в кінці цього відео Галкіна забирають в ізраїльську армію. Так стверджують російські брехуни. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Колган, і я разом з колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. Всі ми пам'ятаємо гучну лав-сторі українських військових, що побралися на фронті. Снайперка Євгенія Мираль та її чоловік-військовослужбовець ЗСУ Євген Степанюк. Здавалося б, ідилія, але ось вже за рік після весілля Мираль робить не менш гучні зізнання про домашнє насилля. За словами Євгенії, чоловік підняв на неї руку, а точніше ногу. Трошки пізніше він вдарив мене ногою. На цьому все не обмежилось. Опублікувала снайперка і аудіозаписи з погрозами від свого чоловіка. Я убив на з пістолета тебе і його зразу же, сразу же. Автоматично, лучше вас взорвати, щоб це було красиво і ефектно. Де той обіцяє жорстоко з нею розправитись. Так, почалися погрози, він казав про те, що він мене вб'є, про те, що він мене підірве гранатою. Він казав, що відріжить мені руки. Поки ще офіційний чоловік Емеральд – Євген, охоронець екснардепа Олега Ляшка. Політик навіть був присутній на їхньому весіллі. Вже у статусі охоронця нардепа і ще до свого весілля з Емеральд Євген вляпувався в скандали з присмаком жорстокості. На цьому відео трирічної давності під час перепалки на дорозі з іншим водієм Євген раптово дістає пістолет і погрожує чоловіку. Тоді він якось відмазався від відповідальності. А чи вдасться це зробити знову? Адже крім зізнань про насилля і аб'юз, Емеральд робить ще одну шокуючу заяву. Вона запевняє, що її чоловік бреше, що служить на нулі. І при цьому отримує найвищу заробітну плату як військовий. Каже, що Євген досі працює охоронцем Ляшка, який теж, до речі, хизувався тим, що великий і відважний воїн. Солдат Ляшко військову присягу на вірність українському народу склав. Жінка заявляє, що її звинувачення не безпідставні і вона може навести залізні докази. Аби дізнатися позицію Євгена, ми написали йому в інстаграм, але він проігнорував наше повідомлення. Як вам така поведінка? Достойний Євген після такого називатися воїном і взагалі чоловіком? Напишіть свою думку у коментарях. Як вони задовбали? Черговий корупційний скандал, пов'язаний з військом. ДБР викрило начальника військової частини на Буковині, який відправив підлеглих не боронити країну, а ремонтувати власний будинок. Начальник оформлював присутність військових на передових позиціях та забезпечував їм виплати, включно із доплатами за участь у бойових діях. Забацав собі цей командира непоганий капітальний ремонт, а так звані бійці будівельного фронту у формі ЗСУ непогано заробили. При цьому військові отримували всі виплати у повному обсязі, включно з бойовими доплатами по 100 тисяч гривень кожному в місяць. Тільки вдумайтесь, в цей же час більшість бійців з цієї частини реально знаходяться на нулі, сплять з мишами в окопах і щодня сидять під ворожими обстрілами. Сподіваюсь, тепер ці тилові криси довго робитимуть ремонт у в'язничних камерах. Як на мене, такий цинічний злочин під час війни тягне цілком на державну зраду. Лайкніть це відео, якщо погоджуєтесь, і напишіть коментар, якщо вам так же гидко від цієї новини, як і мені. Екс-працівниця львівського ДБР Роксолана Москва, яка стала відомою завдяки розкішному весіллю, знаходячись на державній службі, придбала елітний Audi Q8. Така тачка коштує десь 85 тисяч доларів. Про це повідомляє видання «Львів Медіа», яке, до речі, першим опублікувало матеріал про весілля цієї панянки. У той час директором ДБР був Роман Труба, а Москва – племінниця його колишньої дружини. Вже у 2023 році вона щонайменше 7 разів порушувала правила паркування, але не оплачувала штрафи вчасно. Тому гроші з неї стягувала виконавча служба. Як вам така еліта-рагуліта? Напишіть в коментарях. Для когось Львів, а для когось, перепрошую, Львов
До чого це я? Справа в тому, що у найпатріотичнішому місті країни працює і процвітає бізнес з російським дужком. І до цього, ймовірно, причетний найпатріотичніший мер Андрій Садовий. Таке сенсаційне викриття зробили ті ж таки журналісти видання «Львівмедіа». Про подробиці руского бізнесу по-львівськи розкаже наш колега з «Львівмедіа» Арсен Данилюк. Вітаю студію. Так, це доволі цікава історія, в якій нам було дуже цікаво розбиратися. Якщо коротко, то Львівська ізоляторна компанія – це дуже важливе для міста підприємство. Це один із найбільших у Європі виробників скляних ізоляторів, без яких неможлива робота лінії електропередач. Це підприємство, яке не є чужим для місцевої влади, тому що воно багато років бере участь у місцевій програмі підтримки товаровиробників, отримує знижку на оренду комунальної землі, доволі серйозно, близько 40%, здається. І крім того, керівниця цього підприємства, генеральний директор пані Оксана Динік, вона є депутаткою міської ради Львівської, вже другу каденцію поспіль, входить до фракції партії «Самопоміч». Це партія, яку заснував і неформально досі залишається її лідером, міський голова Львова Андрій Садовий. І відповідна інформація про те, що ця фірма, це підприємство залишається під контролем російських власників, нас зацікавило, ми вирішили це перевірити. І ось що ми з'ясували. Отже, львівська ізоляторна компанія, вона на 100% належить естонській фірмі Geek Holdings. І відповідно, хто є власником Geek Holdings, є власником львівської ізоляторної компанії. В естонських реєстрах ми знайшли інформацію, що до березня 2022 року Geek Holdings належало групі із 7 російських підприємців і їхніх родичів. Я можу перерахувати ці прізвища. Це Бурага, Бутін, Губін, Петров, Подкаритов, Рижиков, Пасаков. А в березні минулого року ці всі люди, їхні родичі, раптом гуртом переписали свою власність на таку собі Ольгу Дубовіцьку. І нам стало цікаво, що це за людина, яка стала власницею такого серйозного підприємства у Львові. Отже, що ми з'ясували? Ольга Дубовіцька є громадянкою Естонії, але недавно, із травня 2021 року. А до того вона була громадянкою Росії, і ми не впевнені, що вона досі не залишається громадянкою Росії, тому що в російських реєстрах ми знайшли її закордонний паспорт, який на момент нашого розслідування залишався чинним. Крім того, ця Ольга Дубовіцька була одружена із Павлом Подкаритовим, одним із тих буцімто колишніх власників, і вона також має у спільній власності будинок у Таліні із Сергієм Петровим, теж одним із цих буцімто колишніх власників. Тобто ми маємо людину, яка має родинні і майнові зв'язки із російськими підприємцями, і це дозволяє нам з великою долею ймовірності стверджувати, що ця нова власниця Ольга Дубовіцька має ознаки підставної особи. Власне, коли я прийшов з інформацією до міського голови Львова Андрія Садового, запропонував йому подивитися на документи, він дуже рішуче від цього відмовився, сказав, що йому потрібне рішення суду. Ну, рішення суду, на жаль, я поки що не маю. Нагадаю, що досудове слідство у цій справі ще триває. Ось така історія. Як вам таке викриття? Якщо сподобалось, підпишіться на сторінки наших колег із «Львівмедіа». Там це розслідування є в більш розгорнутому вигляді. Ну і на нас заодно підпишіться, якщо не підписані. Лайкніть і відкоментуйте це відео, аби його побачило більше людей. У мережі ні дня без зашквару. Цього разу у центрі уваги ведуча телеканалу «Рада» Ольга Нємцева. Днями в ефірі телемарафону Нємцева мала розмову із Михайлом Подоляком. Обговорювали візит Путіна до Китаю. Подоляк назвав Путіна ізолянтом, а Нємцева у відповідь ляпнула таке, що на голову не налазить. Деталі цієї скандальної історії розповість наша Анастасія Дмитровська. Ведуча каналу «Рада» Ольга Нємцева в ефірі телемарафону порівняла Путіна з аутистами. Під час розмови із радником голови Офісу президента Михайлом Подоляком Нємцева вирішила, як кажуть, вставити свої 5 копійок. Путіна сама собі щось вигадала, і про атакам сама собі щось вигадала, і про переговори, і говорить на повному серйозі. Говорить, ви знаєте, там в Україні ми готові вже сідати за стіл переговорів і так далі. Це ще одна ознака того, що людина абсолютно вже усвідомлює, що є ізолянтом. Так, дуже схоже на аутизм. Після цих слів ведучої мережа вибухнула від гніву, і там поведінку Нємцевої називають, м'яко кажучи, непрофесійною. Чи усвідомлюєте ви, якої шкоди завдаєте тисячам дітей та дорослих з аутизмом, отак ставлячи знак дорівнює між ними і головним вбивцею та військовим злочинцем світу?
написала Олена Пшенична. Німцеві, звісно ж, пригадали її роботу на медведчуківських каналах і закликали звільнити телеведучу. Ведуча має бути дискваліфікована. Це державний канал, який існує на наші податки. Якщо ведуча не розуміє, що вона сказала, вона професійно непридатна. Відреагували і у комісії журналістської етики. Там заявили, що досить стурбовані такими заявами ведучої і закликали канал Ради та ведучу Ольгу Німцеву публічно вибачитися. Це є грубим порушенням журналістської етики. Такі слова поширюють упередження до людей з аутизмом та можуть містити ознаки мови ворожнечі, а зрештою призвести до дискримінації. Щодо реакції каналу Рада, то там поки мовчать. Сама ж Німцева в ефірі телемарафону перепросила за свої слова. Марафон триває, розпочинається нова інформаційна година. Ну, а я хочу сказати, що у розмові з Михайлом Подоляком припустилася помилки, приношу свої вибачення, моя ремарка була недоречною. А ви як вважаєте, ведуча свідомо називала Путіна аутистом? Чи це історія із розряду «сказала, а потім подумала»? Напишіть свою думку у коментарях. Рашка – це федерація абсурду. Нещодавно мене до сліз розсмішило відео, на якому ікона терориста Пригожина замироточила. Але це ще не все, що вам треба знати про «руське православ'я». Служба безпеки України викрала керівництво Російської православної церкви на створенні власних приватних військових компаній на території РФ. Більше подробиць про антихристів в рясах знає наша Наталка Книга. Вітаю, Катя. Мракобісів рашистів немає. Ми давно говорили відкрито, Російська православна церква є частиною спецслужб Російської Федерації. І днями у Службі безпеки України повідомили, що Російська православна церква створює приватні військові компанії для війни в Україні. Поява таких ПВК у складі РПЦ лише говорить одне – останні маски з ФСБ, з РПЦ знято. Ніяких приватних військових компаній в Росії не існує. Це все продовження діяльності російських спецслужб, які фінансуються з бюджетних і навколо бюджетних структур і виконують поставлені режимом завдання. У стінах релігійної установи її представники вербують прихожан для подальшого включення до складу військових угрупувань РФ, які вже діяні на передовій. Одна з таких ПВК під назвою «Андріївський хрест» діє на базі Кронштадт-Комарського собору у Санкт-Петербурзі. Фінансують це все олігархи, наближені до бункерного діда. Гроші надходять на рахунки РПЦ у вигляді благодійних внесків на пожертви, будівництво ілюзорних храмів. В акурат Верховна Рада України 19 жовтня проголосувала у першому читанні за законопроект про заборону релігійних організацій, пов'язаних з РФ. Сподіваюсь, віряни нарешті зрозуміють, не місце перевертням у рясах ходити по теренах України. Не тому Богові вони служать. За даними СБУ, з початку повномасштабної агресії РФ відкрито 68 кримінальних проваджень щодо представників УПЦ МП, з яких 16 – митрополити церкви. Серед викритих злочинів 20 фактів держзради та колабораціонізму. А від цієї новини, якщо чесно, чуть-чуть стрьомно. Все частіше і частіше експерти говорять про те, що світ на порозі Третьої світової. І в цьому протистоянні ключовими гравцями будуть Америка і Китай. В Пентагоні заявили, що Китай створив за рік близько 100 ядерних боєголовок. Крім того, Пекін до 2030 року має намір розмістити понад 1000 ядерних боєголовок, що закріпить його статус третьої ядерної держави світу після Сполучених Штатів і РФ. За даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблеми миру, станом на січень цього року Росія мала 5889 ядерних боєголовок, а США – 5244. Як на мене, наступною еволюційною сходинкою людства мало би стати повна відмова усіх країн від ядерної зброї. Як вважаєте, це можливо? Напишіть свою думку у коментарях. А рашистам все не дає спокою Галкін. Той, що Алкін. Нещодавно гуморист повістив, що виїхав з Ізраїлю. Мої дорогі зрителі, починається мій концертний тур. Я вже прилетів на Кіпр. А от чи полетіли разом з ним його дружина Алла Пугачова та 10-річні двійнята Гаррі та Ліза, гуморист не уточнив. А от нарешті, зачепившись за цю новину, знову почали розганяти зраду. Пам'ятаєте, є таке чудо в пір'ях Сергій Сосєдов? Він навіть був суддею на одному з українських талант-шоу. Так от, він стверджує, що Галкін насправді втікає від мобілізації, так як є громадянином Ізраїлю.
Но они могут найти его где угодно. Он же не может все время где-то скитаться. Он же будет приезжать в Израиль. Мне наплевать на них. Их время ушло. Это теперь будут конвульсии, метания. Куда он там едет, кому он там сдался, кто на него ходит. Мне фіолетово. Їх время ушло? І це каже опудало, яке вперше за багато років потрапило в стрічку новин завдяки тому, що морознули якусь нісенітницю про Галкіна? Це реально мерзості при. Рагулі колаборанти у тимчасово окупованому містечку Водяне в Запорізькій області з розмахом відзначили річницю своєї ганебної зради і анексії свого містечка. Ось тільки послухайте. Я хочу поздравити всіх першою годовщиною нашого праздника воссоєднення Великої Росії з Запорізької області. Боже! Яке кончене! Найогидніше, що колаборанти, набухавшись водочки, витанцьовували під українські пісні. За словами офіцера ЗСУ Анатолія Штефана, усіх зірок з відео вже ідентифікували. Крім того, волонтери оприлюднили майже повний поіменний список цих колишніх українців. Як гадаєте, коли ЗСУ звільнять Водяне, Росія забере цей непотріб із собою? Чи доведеться ними наповнювати українські в'язниці? Напишіть в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал «Україна сьогодні», поставити дзвіночок і вподобайку цьому відео. Побачимось!